Так, усім привіт. Сьогодні хочу показати, як редис ріс у кокосовому субстракті. Ось. Отакий от він. Бо кокосовий субстрат прирівнюється к гідропоніці. Це ми викидуємо. І це викидуємо. Ось отаке, що у нас вийшло майже за місяць. Так, усім привіт. Сьогодні хочу показати, як я півтора місяця посадив картоплю на кокос прилітом. Так, зараз будемо так, оце стара картопля. Це теж стара картопля. Більше немає. Здається, більше немає.